В Нідерландах затримали двох людей, причетних до виробництва заражених курячих яєць. Вони працюють у компанії, яка для боротьби зі шкідниками на птахофермах використовувала фіпроніл. Небезпечну для здоров'я речовину. У великих, невеликих дозах вона викликає нудоту та запаморочення, а у великих може призвести до смерті. Отруєні яйця знайшли у 10 країнах Європи, серед яких Німеччина, Данія, Люксембург, Велика Британія та Румунія.